У Хмельницькому попрощалися з 27-річним військовослужбовцем. Освятили та благословили. Фонд «Карітас» роздав шкільні портфелики в рамках благодійної акції сім'ям, які цього потребували. Очне чи онлайн? Скільки освітніх закладів Хмельниччини готові до нового навчального року? Артуру Круковському було 27 років. З 22 він служив у Збройних силах України за контрактом. 20 березня цього року підписав новий контракт, отримав на війні контузію та проходив реабілітацію у Хмельницькому, розповідає його тітка Раїса Сердюк. Після того знову повернувся на фронт. Казав, що в нього тут совість не дозволяє. Що там бумажці, бо ми казали, що коли закінчиться контракт, можна цей, чи ти приїдеш, чи ми тобі щось, ти ж слабий був, ти ж був на реабілітації. Він каже, не можу, тут. Тітка загиблого, каже, опікувалась з ним з 12 років. Це була золота дитина. Він дуже бавив маленьких племянників, вже моїх своїх племянників. У нас був не Артурчик, у нас був Туля, бігали за ним. В Артура Круковського залишилась дружина Ганна та дочка. Дружина згадує, військовий говорив, що буде захищати Україну до кінця. Я хочу, щоб його запам'ятали всі люди. Дуже, знаєте, таким дуже, дуже добрим. Він дуже був гарний. Артур Круковський служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Загинув 24 серпня в селищі Чаплини Дніпропетровської області. Поховали військового на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 28 серпня у бою з російськими військовими на Донеччині загинув 32-річний Олександр Захаров, чоловік родом з Ізяславщини. Цю інформацію підтвердили у прес-службі Ізяславської міської ради. Кажуть, в Олександра Захарова залишилась дружина, трирічна донька та мати. Дата та час прощання з воїном наразі невідома. Станом на 31 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 47 900 російських військових. Противник втратив 1974 танки та 4312 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1091 артилерійську систему та 285 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 234 літаки, 204 гелікоптери та 103 одиниці спеціальної техніки. За 189 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 196 крилатих ракет. Сьогодні працівники благодійного фонду «Карітас» в рамках акції «Шкільний портфелик» роздають школярам подарунки. Освячення шкільних портфелів та благословіння учнів проводить отець Анатолій Венгер. Допоможи їхнім батькам та вчителям, поблагослови їхні старання та працю. Сьогодні ми видаємо портфелики діткам, канцелярські набори і робимо для них невеличкі майстер-класи для того, щоб вони змогли підготуватись і морально, психологічно, і фізично до навчання. Працівниця благодійного фонду Вікторія Боднарчук каже, всього планують роздати 200 портфеликів та додає, які категорії сімей отримають такі подарунки. Сьогодні ми плануємо роздати більше 100 наборів. Завтра і до кінця тижня ми плануємо поїздити по сільській місцевості, там теж наші є підопічні дітки. Сьогодні у нас отримують портфелики і канцелярські набори дітки з особливими потребами, які є підопічними нашого соціального центру. Також є діти з сімей складних життєвих обставин, що є хмельничанами місцевими, а також дітки з внутрішньопереміщених сімей. На цій локації працівниця благодійного фонду Ольга роздає портфелики для дітей з особливими потребами. Один із таких – хлопчик Леонід, який має діагноз ДЦП – спастичний тетрапарез, розповідає мати Ірина Леськова. Ми постійно на реабілітації. Постійно масажі, фізкультура, ми постійно працюємо. Неодноразову допомогу від благодійного фонду отримує й родина хмельничанки Ольги. Сьогодні старший 8-річний син отримав шкільний портфель. «Карітас завжди про нас дбає. Ми з самого початку з ними працювали, вони займалися з розтягом і вкладали всю свою душу і любов. І кожен рік, коли ми йдемо в школу, вони нам пропонують рюкзачки, щоб отримати, щоб допомогти нам таким
способом підготуватися до школи. От ми отримали рюкзак. Дитина щаслива, задоволена. Окрім роздачі подарунків, діти відвідали арт-терапевтичні техніки, тренінги та майстер-класи. Це працівники фонду проводять заняття-тренінг, у якому бере участь 18 дітей старших класів. Сьогодні у нас попалася старша група діток, це 9-11 класи. З ними ми проводимо не тільки заняття, тренінг на командотворення, бо всі діти різні, з різних містечок України приїхали до нас, і тому ми їх, щоб згуртувати, щоб діти більше там мали спілкування, щоб були друзями, щоб вони більше познайомилися, тому ми вирішили для них зробити на командотворення. На цій локації найменші учні виготовляють шкільні дзвіночки із паперу. Ми вирізали дзвіночок, потім глаза, ротик, а потім ми це все на дзвіночок приклеїли. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Нагадаю, із 1212 освітніх закладів Хмельниччини 698 або ж 65% готові до очного навчання, розповів на брифінгу начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. За його словами, ці заклади мають укриття, і комісія ДСНС рекомендувала їх до навчання офлайн. Заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв розповів, із 60 громад Хмельниччини повністю готові до офлайн-навчання 8. Це територіальні громади Новодунаєвецька, Гуківська, Солобковецька, Китайгородська, Полонська, Красилівська, Слобідко-Кульчаєвецька та Кам'янець-Подільські територіальні громади. У 22 громадах 80% закладів готові до офлайн навчання. У 9 громадах 50% закладів. У 4 громадах Судильківська, Михайлюцька, Гвардійська, Улашанівська, де заклади повністю працюватимуть в дистанційній формі навчання. За словами Володимира Юр'єва, до 12 вересня комісія ще виїжджатиме в ці громади та ще раз обстежить, чи немає технічних можливостей хоча б частково розпочати освітній процес офлайн. Кількість порушень вантажних перевезень у Хмельницькій області з початку року зменшилася в 4 рази у порівнянні з минулим роком. З чим це пов'язано? Допомога з Норвегії, як волонтери християнської місії «Допомога» підтримують хмельницьких комунальників. Вік не завада. На одній зі стін міського територіального центру соціального обслуговування пенсіонерки намалювали мурал. Везе вантаж із Польщі в Україну водій Володимир Нікіфорук. Перевищень ваги під час зважування транспорту інспектор не зафіксував. Має бути все добре. Да, у вас все норма. Володимир Нікіфорук каже, на вантаж, який перевозить, має потрібні документи. Інвойс – це документ на груз, який у машині, і це мер так само дає право по руху, на рух по автобану і так далі. Маса транспортного засобу становила 38 тонн 500 кілограм. Це в межах допуску. Йому дозволяється вести 40 тонн. Під час повномасштабної війни стало менше вантажних перевезень, розповідає керівник відділу контролю та безпеки на транспорті у Хмельницькій області Олександр Гречаник. За його словами, відділ частково припиняв рейдові перевірки. Зараз такий контроль відновили. В області є 8 майданчиків для зважування. На даний момент в Хмельницькій області ВІМів, тобто пристроїв автоматичної фіксації, є 5, і вагових комплексів 8, на яких працюють працівники Укртрансбезпеки. Вони знаходяться на дорогах на трасах міжрегіонального значення по всій території, тобто ми контролюємо всю територію Хмельницької області. Є направлення, після направлення виїжджають працівники на спеціалізовані лабораторії. Такі лабораторії виїзні. Тут є пристрій, який зважує вантаж, коли авто заїздить на ваги. Пристрій видає чек, розповідає старший державний інспектор Юрій Кирилюк. Автомобіль пройшов зважування. Згідно зважування має 35 тонн 220 кілограм. Тобто це в межах норми. Як перевіряють гуманітарні вантажі, Олександр Гречаник каже. Гуманітарний вантаж перевіряється за спрощеною системою. Дійсно, ми до нього ставимося дуже лояльно. Такі перевірки, розповідає старший державний інспектор відділу державного нагляду та контролю у Хмельницькій області Дмитро Герасимчук, проводять, щоб не було руйнувань доріг. Якщо є перевищення габаритно-вагових норм, виписується відповідно матеріали на перевізника і направляються вже на розгляд справи в ту область, де зареєстрований транспортний засіб. Кількість порушень вантажних перевезень у Хмельницькій області з початку року зменшилася у 4 рази в порівнянні з минулим роком, розповідає Олександр Гречаник. В минулому році фактично було складено порушень 948 порушень, то за той самий проміжок часу в цьому році 238 порушень.
Олександр Гречаник каже, за перебільшення вагових норм вантажів накладаються штрафи на перевізника від 8,5 тисяч до 51 тисячі гривень. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Або вона рівно собі лежить. Положення таке, коли вона може сидіти читати тут на півкрісло, потім вона може тут сісти, потім може підняти ніжки, бачите, або підняти ноги одну чи другу. Все. І за добу кілька разів змінявши положення, вже легше. Тобто... Голова християнської місії «Допомога» Павло Сівець показує, як працює функціональне ліжко. Каже, воно розроблено для людей, які не можуть самостійно пересуватися. Такі спецліжка – частина благодійного вантажу, який надійшов із Норвегії. Допомога, за словами Павла Сівця, призначена для комунальних підприємств Хмельницької тергромади. Зокрема, 5 функціональних ліжок отримав Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування. Вони будуть всі передані до пункту прокату засобів реабілітації, які знаходяться за адресою вулиця Зарічанська, 14/4, і на безкоштовній основі будуть видаватися в прокат мешканцям Хмельницької міської територіальної громади. Директор Хмельницького територіального центру соцобслуговування Дмитро Старцун розповів, у пункті прокату засобів реабілітації функціональних ліжок ще не було. Та з питаннями про наявність таких, каже, мешканці зверталися неодноразово. Отримати спецліжко зможуть люди, які опинилися в скрутних життєвих обставинах і потребують допомоги. При собі потрібно мати паспорт громадянина України на того, на кого буде оформлене ліжко, також довідка від сімейного лікаря про потребу саме в тому, щоб отримати функціональне ліжко. Скласти, написати заяву, скласти угоду і, власне, отримати в користування ліжко. Разом з функціональними ліжками з Норвегії благодійники отримали допоміжні засоби для людей з інвалідністю, а також спецодяг для комунальників і їжу. 8 тонн. Робочого одягу. Специфічний міський робочий одяг. Ось у такому одягу ходять майже усі комунальники Осло, Норвегія, там ми їх і взяли. Так само власник такої сироварні потужної, яка працює на Канаду, на Сполучені Штати, для України, для поранених бійців, передав 200 кілограм твердого сиру. Завдяки допомозі благодійників комунальні підприємства зможуть заощадити гроші. Зокрема, на придбанні спецодягу, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Одяг, розповів, розподілятимуть згідно специфіки роботи. Електричні рукавиці, звичайно, що їх більше треба буде працівникам теплокомуненерго, водоканалу, які мають потужні лінії на балансі, ну і місць світла. Якщо ми говоримо про гумове взуття, його також насправді немало. Звичайно, будемо також дивитися в першу чергу для водоканалів працівників ЖЕКу, які більше працюють з відповідними стоками. Якщо говоримо про шиповані зимові черевики, то то вже швидше буде працівникам, дорожникам, які працюють взимку зі снігом. Благодійний вантаж із Норвегії, розповів голова християнської місії «Допомога» Павло Сівець, вони отримують не вперше, розраховують на співпрацю і в майбутньому. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Калина, мальви, маки, соняшники, півень – це елементи муралу барви України, над яким працюють слухачки факультету живопис, що в університеті третього віку. Роботу над ним розпочали в середині липня. Жовті намалювали. Можна жовті точечки намалювати? Курує роботою пенсіонерок їхня викладачка живопису Ірина Сабаєва. За її словами, факультет живопису розпочав роботу 4 роки тому. Нині у групі 25 слухачів. Збираються вони раз на тиждень, займаються по 3 години. Я запропонувала виконати, ну, спробувати муральчик. Ми почали трояндочки, потім оцей наш другий, де вже хатинка. Це ми вже другий рік над муралами працюємо. І тільки під час літа. Влітку працювати над муралом приходять в середньому 6-10 чоловік, розповідає слухачка університету третього віку Ніна Федорівна. Вона малює листя на горобині. Я з дитинства мріяла малювати. Но ніколи не малювали. Так, інше, іноді в школу дітям щось там допомагали. А тут, я думаю, все, піду, буду вчитися. Староста факультету живопис Галина Хіміч розповідає, що впродовж навчального року вони займаються у класі, а друге літо поспіль працюють над муралами. Це їхня третя велика робота.
Я була старостою групи, от перша її зібрала всіх, Ірину Васильівну знайшла, щоб вона нас вчила малювати. Я їх всіх збирала, кажу, попробуйте малювати. Ні, у вас нічого не вийде. А потім приходять через місяць-два, такі вже картини малюють. Так що це просто йде від душі. Тетяна Ковальчук займається живописом 4 роки. Нині малює півня. Прикрашаємо наш центр. Здається, що виходить гарно. Скеровує наша Ірина Васильівна. Скеровує, поправляє, щось показує, вчить. Вперше доєднались до роботи над муралом три дівчинки – молодші вихованці Ірини Сабаєвої. Це мої з гуртка мого, з колегіуму, бо я ще там веду гурток, живопис так само називається, і вони нам допомогти. Дуже захотіли, дуже просять, щоб я їх брала, і вони, значить, працюють на рівні з дорослими. 9-річна Поліна розмальовує квіти. Каже, що 4 роки займалась малюванням у Миколаєві, звідки кілька місяців тому була змушена переїхати до Хмельницького. Ми просто хотіли малювати на стінах. Ми малювали маки, траву і все таке. Я спрашую, що малювати, і я малюю це. Валентина Кривобокова розповідає, що вони вже подружилися з дівчатами. Колись вони щось підказують, колись ми їм підказуємо. І єднання. Єднання поколінь. В університеті третього віку, що розташований на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування, є 24 факультети, каже кураторка закладу Марина Куриляк. Цієї групи живопису можуть охочі, які проживають у місті Хмельницькому, мають прописку Хмельницького або реєстрацію внутрішньопереміщеної особи, являються особою пенсійного віку, можуть записати, подати заявочку на навчання в університет третього віку, обрати два факультети. Завершити роботу над муралом планують за місяць. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.